дійсно попередні 24, да, практично роки, 24 роки в армії було ряд проблем, які були пов'язані, в першу чергу, з недофінансуванням, відповідно, старінням матеріальної бази, озброєння військової техніки, обмеженість коштів на підготовку підрозділів військових частин Збройних сил. І армія прийшла до такого стану, якого ми бачили її в минулому році, десь на початок березня місяця, на початок, скажімо так, уже агресії, анексії Криму, а подальшому вже і агресії на сході України. Високомобільні десантні війська, де у нас були армобільні бригади, підпорядковувались відповідно армійським корпусам, кладі тих чи інших оперативних командувань. Спочатку були це круги, потім які були переформовані оперативні команди. Ну, це по історії, скажімо так, розвитку українського війська. От, підпорядкування сухопутних військ взагалі. От. Але завжди входили в мобільну складову, а в подальшому в сили негайного швидкого реагування і як функціональний компонент сил швидкого реагування, сили негайного реагування. Тому розвиток і підтримання бойової здатності, бойової спроможності, бойової готовності підрозділів армобільних військ завжди було пріоритетним. Тому і вони і на початок березня, ми говоримо, да, от, були найбільш боєздатні, найбільш підготовлені, мотивовані і готові і психологічно, і, скажімо, в плані навичків і умінь до ведення бойових дій. Іменно завдяки високомобільним десантним військам, підрозділам армобільних бригад безпосередньо, нам і вдалося утримати ситуацію на початковому періоді, скажімо так, і стабілізувати її, і подальшому вийти на ту ситуацію, яка на сьогоднішній день ми вже маємо місце, я маю на увазі, по стабілізації цієї лінії зіткнення.